1 січня 2013 року для платників єдиного податку першої групи податок становитиме від 11 гривень 47 копійок мінімальний до 114 гривень 70 копійок максимальний. Для другої групи від 22 гривень 94 копійок мінімальний до 229 гривень 40 копійок це максимальний. З нового року платники першої та другої груп платитимуть єдиний податок, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати – 1147 гривень. Оплатити єдиний податок за січень необхідно до 18 січня. Ще одне нововведення для підприємств, річний дохід яких перевищує 10 мільйонів гривень. Відтепер їм необхідно сплачувати авансові внески щомісяця до 20 числа. Нововведеннями передбачено, що платники податку на прибуток, у яких об'єкт оподаткування за останній рік перевищує 10 мільйонів гривень, щомісяця сплачуватимуть авансовий внесок з податку на прибуток у порядку і в строки, встановлені для місячного податкового періоду, у розмірі не менше 1/12 нарахованої до сплати суми податку за попередній звітний податковий рік без подання податкової декларації. Платників податку з доходом за попередній рік понад 10 мільйонів гривень на Тернопільщині 8% від загальної кількості платників.